У п'ятницю працівники комунальних підприємств міста, які надають житлово-комунальні послуги славутичанам, щоденно працюючи задля чистоти та комфорту містян, приймали вітання з нагоди професійного свята. Першими слова подяки від міського голови отримали працівники КП «Славутич-Водоканал». Ваша робота просто колосальна, і, на мій погляд, це труд номер один. Ми споживаємо комунальні послуги на кожному своєму кроці. Що б ми не робили, ми їх вже споживаємо. Заступник міського голови з господарської діяльності Михайло Шинкаренко зазначив, що колектив КП «Славутич-Водоканал» є найменш проблемним і питань щодо їх роботи у мешканців міста найменше. А далі грамотами відзначили взірцевих представників трудового колективу. Вітання приймали працівники КП житлово-комунального центру. Міський голова зазначив, що їх робота гідно оцінюється з боку славутичан і є досить помітною кожному. Привітання закріпили грамотами від міського голови. Привітати в цей день і колектив КП дорожньо-експлуатаційного управління, хоча їх директор і зазначив, що вони мають власне професійне свято. Та на думку міської влади, КПДО також має відношення до надання комунальних послуг. Зокрема, колектив КПДО цьогоріч продемонстрував якість робіт з прибирання доріг та лівневок. Грамотами відзначили активних та сумлінних представників колективу. А далі вітали тих, для кого точно цей день є професійним святом – КП управління житлово-комунальним господарством, які, до слова, виконали розпорядження міського голови і стали одним з небагатьох комунальних підприємств, які встановили на вході дезінсектори з метою протидії коронавірусу. Міський голова подякував колективу за сумлінну роботу у важкий період для підприємства та грамотами привітав працівників. Вітання приймали КП «Тепломережі», де представники трудового колективу звернули увагу, що працівники вже поважного віку, молоді немає, тож скоро буде нікому й працювати. На жаль, питання це не нове, і молодь дійсно обирає для себе більш сучасні, високооплачувані професії. А відтак хочеться побажати колективу комунальних підприємств, які щодня важко працюють задля нашого затишного життя, банально та все ж підвищення заробітної плати. Зі святом і хай щастить!